Сучасний житловий комплекс з усіма зручностями неподалік столиці. Тут сотні молодих сімей живуть спокійним, розміреним життям. Але ввечері здригнулися практично всі. Я думав, там у нас іде котлован, я думав, машина, коли вигружає, там пісок, ну там бортом ударило. Несамовитий вибух пролунав на пустирі одразу за висотками. Люди миттєво викликають усі екстрені служби і кидаються на місце, де димить. Я так перепугалася, аж собачка залаяла. Кажу, Лено, це, мабуть, настройки. А вона каже, бабушка, он дим там стоїть, чорний дим, отут, в цьому районі. За будинками мешканці помічають жінку, уся закривавлена, бідолашна, буквально повзе їм назустріч. Медики, не зволікаючи, везуть поранену до лікарні. Спина дівчини просто зрешечена осколками гранати. Саме травматична хвиля була ззаду, і в основному це було зі спини. Оперувалась пошкоджені масивна частина спини, в неї шкіра та підшкірна клітковина. Лікарям вдалося врятувати пацієнтку, але звідки у 26-річної дівчини взялася граната? Медикам постраждала встигла розповісти, що помітила боєприпас у сміттєвому баку і намагалася винести його якнайдалі. А от слідчі вважають, що гранату жінка знайшла у своїй квартирі і хотіла заховати її від чоловіка. Вочевидь, жінка намагалася закопати гранату. Вона відійшла від житлових будинків щонайменше на пів кілометра. І саме тут, в полі, залишила її, пригорнувши землею. Саме цієї миті і пролунав вибух. Сусіди кажуть, подружжя ніколи не сварилося. І здавалося, ледь не взірцевою парою. Нічого такого надзвичайного за ними не помічали. Чоловік теж молодий, юнак, дівчина, на вигляд нормальна, ухожена. Не скажемо, там, що п'ють, курять чи там дебоширять. Зараз копи намагаються з'ясувати походження гранати, але подружжя не хоче йти на контакт зі слідчими. Поліцейські вже обшукали квартиру та автомобіль парочки, але нічого підозрілого не знайшли. Зауважують, боєприпас міг наробити великої біди. Небезпека дій цієї молодої жінки полягала в тому, що вона наражала на безпеку не тільки себе, як в даному випадку і трапилось, а там могли йти інші люди або навіть діти. Цей вибуховий пристрій взявся, і чи нема подібних у них ще десь в сім'ї захованих чи не захованих. Але будемо шукати, будемо з'ясовувати. Зв'язку подружжя із військовою службою та зоною бойових дій на Донбасі слідчі поки не виявили. А всіх інших закликають не повторювати таких страшних помилок, адже вони можуть коштувати життя.